pornim în marș din Piața Victoriei spre ambasada Ucrainei, după care o să mergem împreună la ambasada Federației Ruse, stat agresor, terorist, care acum un an a invadat Ucraina. Sute de mii de soldați, zeci de mii de tancuri blindate, avioane, rachete. Și nici acum nu are de gând să înceteze nebunia. Chiar dacă și-a dat seama că nu poate. Și-o condamnă toată lumea. 150 de țări din ONU chiar azi au votat, azi noapte. Au votat pentru retragerea armatelor ruse, pentru încetarea războiului. Au condamnat invazia rusă în Ucraina. Oare acum cum o să se întâmple? Se întâmplă foarte bine. În dar ne vin după noi și ne asigură integritate. Ми знаємо про те, що російські загарбники намагаються досягнути принаймні якихось успіхів на полі бою після того, як їм не вдалося цього зробити на протязі минулого року. Тому важкі бої зараз тривають. І важкі бої ще попереду. Вкотре ми дякуємо за міжнародну солідарність з нами, в тому числі в частині допомоги, яка надається для посилення оборонних спроможностей нашої країни. Ви знаєте про те, що протягом останніх тижнів були досягнуті дуже важливі рішення в рамках створення так званої танкової коаліції. І вже перші танки, західні сучасні танки направляються до нашої держави, які мають посилити наших військових на передових рубежах. Інші зразки зброї так само, потужної, сучасної зброї, також будуть надходити до України. Зараз ведуться переговори для того, щоб ми так само могли посилити спроможності України в небі. І чітко розуміємо, що цю війну ми маємо перемогти. Є рішучість нашої сторони, але так само є важлива рішучість згоди наших партнерів продовжувати допомагати нашому народу захистити себе, але не тільки захистити себе, то і свою країну, але так само захистити і інші держави європейських країн. Я всіх сьогодні за цього року хочу бути, що мова йде не лише про Україну, а мова йде про те, як народи Європи будуть далі жити, визначиться життя цього століття. Чи буде домінувати диктатори, чи буде домінувати свобода. Ми всі за свободу, і тому ми діємо разом. Ще раз, відзначаючи і вшановуючи пам'ять всіх тих, хто загиб за минулий рік, і військові, і цивільні, ми повинні бути певні тому, що перемога буде за нами, ми повинні бути єдні в досягненні цих цілей. Слава Україні і разом до перемоги! Дякую. Також ми хочемо подякувати, я вже казала, ми хочемо подякувати посольству за всю підтримку, яку вона нам вказує. Що ми знаємо, що посольство працює з 24 лютого у надпосиленому режимі, що посольство приймає сотні тисяч українців сьогодні, роблячи до... А, іншим.
чином. Тому дуже-дуже дякуємо за все, що робите, і за те, що ви робите для наших людей і наближаєте перемогу. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!